Ресторани та розважальні заклади під замок, а у лікарнях екстрено відкривають нові місця, аби врегулювати ситуацію із масовим спалахом коронавірусної інфекції на Прикарпатті. Ще вчора ввечері сюди прибув головний санітарний лікар, а позачергове засідання надзвичайної комісії проводять за участі столичних урядовців. Міністр охорони здоров'я наголошує, тривалий час в області фіксують найбільше нових випадків коронавірусу в Україні. Бачимо відповідно ситуацію по завантаженості безпосередньо лікарень в реанімаційних відділеннях, ліжок з реанімацією. Ми бачимо, що не вистачає вже по кисню. Ну, наприклад, деякі лікарні, 100% Лисицька центральна районна лікарня Тістянинської районної ради Івано-Франківської області. Зрозуміло, що ця ситуація, ми просто викликаємо нас в занепокоєння, ми можемо прогнозувати далі, що і далі воно буде зараз зростати. Про те, що ситуація критична, говорять і місцеві чиновники, мовляв, попри те, що виконали усі урядові доручення, медзаклади області нині працюють на межі можливого. Понад 50% лікарняних ліжок уже перепрофільовані під ковідних хворих, приблизно 80% з них забезпечені киснем. Але кількість госпіталізованих, як і нових випадків, з кожним днем різко зростає. Протягом минулої доби ми маємо нових 646 випадків COVID-19. Якщо брати порівняння з попередньою добою, ми мали 626, тобто між добами у нас є ріст на 4%. Протягом минулої доби найбільше випадків зареєстрували по місту Івано-Франківську, Коломийському та Надвірнянському районах. Якщо аналізувати порівняння між тижнями, то між 5 і 6 тижнями маємо захворюваність на 33% більше, ніж у порівнянні з попередніми тижнями. Впродовж останнього місяця реєструється збільшення в 4 рази щоденної кількості хворих на COVID-19. А кількість госпіталізованих за тиждень практично досягнула 1430 осіб. Щоденно бригадами екстреної медичної допомоги та сімейними лікарями скеровується на стаціонарне лікування від 80 до 120 пацієнтів. Ми знаходимося на другому місці по кількості розростань ліжок по всій державі. Незважаючи на те, в нас завантаження ліжок зросла за останній тиждень-два з 33 до 77% хворих. Відтак, на Франківщині запроваджують нові маршрути пацієнтів. Тепер екстрена допомога вестиме їх не в найближчу лікарню, а туди, де зможуть врятувати життя. Окрім того, дорозгортають нові місця для хворих на коронавірус. До кінця тижня мають відкрити 6 сотень. А до списку лікарень, в яких лікують ковідних пацієнтів, додадуть нові медзаклади. Також на базі Богородчанської лікарні розгорнуть модульний шпиталь надзвичайників. Це додаткових нових 3 лікарні. Богородчанська повністю переформатовується в багатопрофільна під ковід. І додатково додаються по 10-20 ліжок на всіх інших лікарнях, які сьогодні надають допомогу хворим з коронавірусною хворобою. Із цих 600 ліжок 250 сьогодні мають кисневу терапію. Це завдяки тому, що область вже закупила ще 115 концентраторів, які сьогодні будуть розвезені до місця надання медичної допомоги. Додатково ми звернемося зараз з проханням направити до Богородчанської селищної центральної районної лікарні госпіталь ДСНСу, в якому, як мінімум, є 120 кисневих концентраторів. Окрім того, в області вирішують посилити карантин. З 22 лютого на Прикарпатті усі заклади харчування працюватимуть лише на виніс. Закриють кінотеатри, театри та нічні клуби. Під забороною, згідно рішення спеціальної комісії, і усі масові заходи. А ось початкову школу та дитсадки поки не закриватимуть. Критична річ, яку повинні знати всі, оскільки сьогодні наднавантаження існує на систему охорони здоров'я. До надання медичної допомоги залучені можливий і неможливий медичні працівники. У них також є діти, їх нема кому залишати. Технічно зробити і дозволити працювати по одній групі в кожному садочку досить важко з організаційних моментів. Тому на даному конкретному етапі прийнято колегіальне рішення підготовки цього рішення дозволити працювати цей тиждень. Посилений карантин в області триватиме щонайменше до 28 лютого, тож прикарпатці вкотре закликають не порушувати обмежень, головне завдання яких – зупинити стрімке поширення ковіду. Ми підготували систему охорони здоров'я області до зростання захворювання, але наші можливості вичерпуються.
На жаль, ми спостерігаємо за тим, як систематично порушуються карантинні обмеження, встановлені зараз. Тому прошу у всіх розуміння тієї ситуації, в якій ми зараз опинились, і розуміння тих заходів, які ми вимушені вживати і вживаємо зараз. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.